Всім привіт! Хочу вам показати монетку, випущену до 80-річчя трагедії в Бабиному Яру. Ось так вона виглядає. Випущена вона була 27 вересня 2021 року. В Бабиному Яру нацистами було страчено понад 100 тисяч людей. Жертвами переважно стали євреї, але й були люди інших національностей. На аверсі монети зображене серце, пронизане кулею. На тлі контуру Бабиного Яру та концентричних кілець як символ мішені. Зверху напис «Бабин Яр 1941». Номінал 5 гривень, Україна. І рік карбування 2021 знизу. На реверсі монети зображені тіла розстріляних людей під землею. І зверху напис «80-ті роковини трагедії в Бабиному Яру». Так вона виглядає. Знизу зображена символічно, як сім'я розстріляна. Тобто батько, мати і дитина. Така монета була випущена. Номінал цієї монети 5 гривень. Тираж їх 40 тисяч штук. 20 тисяч з них були випущені в сувенірних упаковках. І ще 20 тисяч були випущені ось в таких капсулах, як у мене. Вартість монети в такій капсулі складала 55 гривень в банку. Мені вдалося її придбати наприкінці 2022 року, тому цілком можливо, що і вам вдасться знайти у відділеннях банків зараз такі монети. Іноді вони бувають, трапляються в банках. До речі, 1 березня 2022 року Росія випустила ракети по телевежі в Києві. Ці ракети влучили на територію Бабиного Яру, внаслідок чого загинули мирні кияни. Крім цієї монети, ще була випущена така сама монета в сріблі. Номінал срібної монети 10 гривень. Зображення на ній такі самі. Трошки відрізняється розміром, трошки більша. Тираж срібної монети 3 тисячі штук. Випущені вони були у футлярах, як і всі інші срібні та золоті монети з коштовних металів. Ось така монета існує, присвячена цій трагічній події. На цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.